ефірі новини на ЮА Рівне. В студії Оксана Тус. Вітаю вас. На півгодини сьогодні зранку перекрили трасу Київ-Чоп-Біля-Корця працівники Зірненського спиртзаводу. Таким чином, пояснили протестувальники журналістам ЮА Рівне, вони хотіли привернути увагу керівництва держави до ситуації із держпідприємством «Укрспирт». Із нього, за словами людей, фіскальна служба України хоче стягнути майже 187 мільйонів гривень в якості штрафних санкцій за порушення 4-річної давності. Люди переконані, що втрата таких грошей призведе до зупинки спиртзаводів по всій державі, адже зарплати не буде із чого виплачувати. Акцію підтримали підприємства і в кількох інших областях. Ми хочемо працювати! Дуже хочемо працювати! Де? Дома! Фіскальна служба України дала наказ для виконавчої служби України, і проводяться арешти рахунків, заблоковуються рахунки, і ми не маємо можливості реалізувати наші плани і дії. Ми не маємо реалізувати свою продукцію. Заблоковані також договори на постачання зернових. Ми звертаємося з листом, з проханням до нашого президента Порошенка, до прем'єр-міністра Гройсмана, а також до виконуючого обов'язки голови Державної фіскальної служби Продана. Журналісти ЮА Рівне звернулись у прес-службу Державної фіскальної служби України з проханням прокоментувати закиди працівників спиртзаводу на адресу відомства. Там нам порадили писати офіційний запит. Наші кореспонденти наразі його готують. Близько 300 командирів та заступників батальйонів оперативного командування «Захід» проходять підготовку під час триденних зборів на Рівненському полігоні. Військові вдосконалюють свої бойові навички, аби згодом передати досвід у відповідні підрозділи. Як готують командування, бачила Ірина Лаговська. Саме так військові відпрацьовують бойові дії під час штурму міста. За сценарієм, на цій території присутні як мирне населення, так і противник. Кожен військовослужбовець повинен уже усвідомлювати, куди можна вести вогонь, куди не можна. І для цього є придумано спеціально мішені зеленого кольору, які відображали противника, по яких здійснювався обстріл, і мішені з такого світло-синього голубоватого кольору, які обозначали мирне населення. Командир одного із зводів Юрій Білецький каже, такі навчання відтворюють реальні бойові дії. Доводилося бути пощастям, доводилося виконувати завдання в районі Кримського. Зараз армія пішла на крок вище від попередньої частини, зараз повне забезпечення, амуніція. Дуже багато ще треба зробити, дуже багато ще треба змінити, але ми йдемо в правильному напрямку. За виконанням бойових завдань спостерігає близько 300 військових. Це командири батальйонів та дивізіонів. Вони прибули на триденні збори до Рівненського полігону. Востаннє у такому складі збиралися півтора роки тому. Це є унікальна можливість, тому що в такому складі, як ми збираємося, як зібралися це разом, буває дуже рідко. І це є унікальна можливість обмінятися це досвідом, тому що всі командири батальйонів, заступники практично з 2014 року виконують бойові завдання. А це військові відпрацьовують бій у лісистій місцевості, використовують всі види стрілецького озброєння та бойову техніку. Потім підрозділи відпрацьовують форсування водної перешкоди різними способами. Це подолання водної перешкоди танком Т-72, БМП-1, а також подолання водної перешкоди розвідувальними підрозділами, вплав, а також за допомогою підручних засобів. Техніку для виконання завдання готували 4 години, занурилися на глибину понад 5 метрів. В цьому противогазі можна дихати 45 минут. Збори військових тривали 3 дні. За цей час командування освоїло теоретичну частину підготовки та практичну. Сьогодні вони повертаються до своїх підрозділів, аби передати здобутий досвід. Ірина Лаговська, Павло Ільчук, новини ЮА Рівне.
Збір крові лише на спеціальних станціях, а не в лікарнях. Свій лікар – трансфузіолог у кожному медзакладі. Та відмова від адресного донорства. Такі зміни несе в собі прийняття Національної стратегії розвитку служби крові. На її реалізацію дадуть 2 роки. Ця стратегія є вимогою Євросоюзу. Про це нам розповіли у Рівненській станції переливання крові. До Всесвітнього дня донора крові ми поцікавилися у головного лікаря, як ці зміни вплинуть на донорство. Вимога – це обов'язкове, 100% безоплатне добровільне донорство. Це не родичі-донори, бо родичі-донори – це приховане платне донорство. Вони йдуть не просто що добровільно, бо їм так хочеться комусь допомогти, а для того, що вимушено. Коли людина йде добровільно, з позитивом, для того, щоб допомогти, тоді це добровільне якраз безоплатне донорство. Добровільний донор, він як мінімум 2 рази на рік буде здавати кров. Декларації із лікарями загальної практики сімейної медицини та педіатрами в рамках медичної реформи вже підписали 62 тисячі жителів Рівного. Це майже 25% від усього населення обласного центру. Про це повідомив очільник міського управління охорони здоров'я Віктор Іськів. Чиновник також зазначив, що новостворені центри первинної медико-санітарної допомоги Рівного не отримають додаткового державного фінансування з 1 липня цього року. Адже жоден із них не встиг вчасно подати заявку та укласти угоду із Національною службою здоров'я України. Фінансування з 1 липня не піде, оцей принцип «гроші підуть за пацієнтом», але ну, така ситуація практично по всій Україні, тобто небагато закладів заключило цю угоду. І слідуючий етап – це з 1 жовтня. Ну, до 1 жовтня вже однозначно буде все готово, і думаю, тут ніяких проблем не буде, щоб ці угоди позаключати. На трасі Київ-Чоп у Дубенському районі горіла вантажівка. Займання виникло у моторному відсіку автомобіля «Рено». Повідомлення про це надійшло за номером 101 вчора о 18:40. На місце виклику виїхали рятувальники з райцентру. На ліквідацію пожежі подали водяний ствол. Повністю загасили її о 19:40. Вогонь знищив моторний відсік та салон авто. Також пошкодив обшивку причепа. Причину займання та завдані неї збитки встановлюють фахівці. Майже 11 тисяч гривень втратив чоловік після дзвінка незнайомця, як розповіла речниця обласної поліції Ольга Олійник. До 47-річного рівнянина зателефонував чоловік, який представився працівником банку. Він розповів, що його банківська картка заблокована. Під час розмови рівнянин надав всі реквізити. Після цього з його рахунку зникли 10 тисяч 850 гривень. Наразі афериста розшукують поліцейські. Екс-нападник Таврії Дніпра та збірної України Володимир Гоменюк став головним тренером «Вереса». Про це повідомляє інформаційна служба клубу. Свої перші тренерські кроки він зробив у 2018 році в якості асистента головного тренера у рівненському «Вересі». Спортивним директором клубу призначено рівненського фахівця Ореста Баля. Свого часу він виступав за «Авангард», а потім за «Верес». У різні роки він працював у рівненському клубі тренером та спортивним директором. Наразі у мене все. Ви дивилися новини на UA Рівне. Нехай щастить. Побачимось.